А що більше написати два слова? І авторське право на текст цієї пісні ділиться на половину. Серйозно, це не прикол. Так є. Щоб ви знали. Коротко, чому розпалася група Олів'є? Я не знаю, як забути той жахливий день. Ми гуляли в парку, гуляючи співали. Я не мав ні гривні в глибині своїх кишень. Ніж робила в серце, і зробивши правильну.